На Рівненщині чиновник Держгеокадастру Святослав Стельмащук відгуляв весілля за 1,5 мільйона гривень. Ми приєднуємося до привітань, однак розмах свята аж ніяк не відповідає розміру зарплатні держслужбовця. Ми пропонуємо переконатись у цьому і вам. Це весілля може стати весіллям року. Шестиповерховий торт, розкішний зал, яскравий фейерверк та імениті гості, яких розважає не менш відомий український гурт «The Hard Kiss». Ні, це не весілля олігарха, а лише простого депутата Рівненської міськради Святослава Стельмащука. 737 років нашому рідному, славному місту Рівне. З 10-го року і досі він працює в структурах Держгеокадастру. І якщо вірити декларації, живе на одну лише зарплату. Тож навряд чи зміг би дозволити собі таке весілля. Зірковий тамада. Один лише виступ гурту «The Hard Kiss» коштував у межах 10 тисяч доларів. Загальна вартість весілля, за підрахунками журналістів, коштує близько 1,5 мільйона гривень. Тож звідки гроші? Нібито подарували батьки. Принаймні так вказано у декларації. Буквально вчора Стельмащук вніс зміни у документ, де вказав суму витрат на весілля – 275 тисяч гривень. Звідки така сума у пенсіонерів – невідомо, як і куди діли ще понад мільйон відгуляних на весіллі гривень за підрахунками місцевих ЗМІ. Сам Стельмащук – людина непроста. 3 роки тому він уже їздив на С-класі, але його чомусь спалили. Депутат пов'язувався зі своєю професійною діяльністю і довго пішки не ходив. Через півроку після підпалу він купив собі Range Rover'а. Після публікації даних про це весілля сайт рівненської редакції «Четверта влада» піддався кібератаці. Тож Святослав Стельмащук, схоже, і дійсно темна, впливова та багата персона в Рівненській області. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.